Доброго вечора. Ми з України. Вітаю! З вами Гроші, ми продовжуємо проходити The Last of Us, першу частину. А граємо ми за дівчинку, як ви вже бачите. Тому що стежка по ній, я виберуся звідси. Гаразд, так, стежка якась десь. Ми граємо за дівчинку, тому що Джоел впав, поранився. Ми знайшли йому ліки, і на нас напала банда. Ми їх відволікаємо, повбивали вже декілька штучок. Декілька людей. Так, ось так. Не впади в воду. Тільки не впади. Оп, це пляшка. Так, вона нам не треба. Трясся. Треба трясся. Це нам туди, да, треба. Гаразд. Так, ми йому залишили ми йому ліки. Сподіваюсь, він... йому стане легше, я сподіваюся на це. І він допоможе нам вибратися з цієї халепи великої такої. Тому. Ми біжимо далі. Це що таке? Пам'ятник комусь? Когось тут... А ні, це не похоронили, це просто... Просто поставили. Чому б ні? Так, що в нас тут? Є щось, лут якийсь, так, труба якась. Ну, полізли. Більше начебто у нас проходу не було. Так, тут є щось? Має щось бути. О, комікс. Наступний. Хто тут у нас? Круто. Негантропія. Так, переверни. Переверни, почитаємо, що з цього боку. Негантропія. Завдяки лідерським якостям капітана Райана і технологічній майстерності Даніели, рейди останньої варти стали ще більш зухвалими. Чи зможе вчена використовувати свої дари задля руйнувань? Так, не натисну. І в нас комікс. Так, більше тут нічого. Можемо щось скрафтити. Можу зробити собі один коктейль. Так, пігулки вона не використовує. Гаразд. Добре. Так, воно нам туди, але ми подивимося, що тут в нас. Не сюди. А, ну по типу, зрозуміло. Вони такі, ха, ти можеш посунути. Але ні, ти ж не Джоел. Тому ти не посунеш. А, ні, все, я зрозумів, навіщо ми посунули. Бо ми б тут би не пролізли. Якщо б не посунули. Гаразд. Цікаво, навіщо та труба взагалі? Нікого тут не бачу. Шлях назад. Тримайся, Джоел. Все, так, тут звідси йде збереження. Назад дороги немає. Так, чомусь мені здається, в цій будівлі вони сидять. Вона ще й рушницю сама дістала, щоб ви розуміли. Я нічого не натискав. Охороняйте територію, переконайтеся, що вона ніде не вилізе. Де він це кричав? Бачу двох. Спробуємо по-тихому. Трьох бачу вже. Тихо. Мала, трішки тихіше, можна їх вбивати? Все розумію, але трішки тихіше. Так, один був там. Що це таке? Це пляшка. Так, про всяк випадок, давайте пістолет візьмемо.
Все, ходімо. Ходімо. Де той? Я не бачу ще одного. Як вона на нього застрибнула? Де він? Ау! Спокійно. Ау! Кепсько було. Але нічого. Так, треба лікуватися. Начебто... тебе нічого. Так, давайте тут подивимося, взагалі є щось? Давайте тут я і полікуюсь. Тут полікуємося, ми можемо... А, аптечку я не можу зробити. Можу вибухівку зробити, але навіщо? Як мені вибратися звідси? Опа. Опа. А це сюди. Підходить. Я не хочу опинитися в пеклі. Так, ну тут начебто всередині вже немає, немає нікого. Ну я сподіваюся на це. Не повинно як мінімум тут бути когось. Так, ми можемо вийти туди. Це ми б сюди пролізли, чуєте? Бо там був ще один прохід. Да, оново він. Так, нормально. Мала, не бий посуду, ти що? Посуд такий, а? Де вихід? Посуд б'є, ні, ну ви бачили? Я її такого не вчив. Мені здається, тут нікого немає. Воу, воу, вона всередині котеджу. Це звідки він? Він на вулиці? Як я не влучив в нього? І як він опинився на вулиці? Чому як тільки я... відвернувся, то він виліз. Де він? Це не він, тут ще один є на вулиці. Ну, нехай на вулиці і сидить, правильно? Так, вона тут. Ой. Що відбувається? Я раніше натиснув, щоб вона його... отак йому зробила. Отак, отак. Не чіпай мене, я скажена дівчинка. Ти диви який, га, пацюк. Але мені подобається те, що в них зброї немає чомусь. В них взагалі щось проблеми з цим. Так, тут є, що поїсти. Так, тут пляшка. І все. Щось котедж якийсь, чесно кажучи, не дуже. Вихід там. Та вихід може і там. Так, а я на другий поверх. На другий поверх я зайти не можу, да? Там зачинено начебто було. Сюди я не залізу? Ого.
Да, на другий поверх, коротше, не можна. Так, роблю аптечку. Роблю коктейль Молотова. І забираю це. Забери, забери. Забрала? Молодець. Так, тут перезарядка, все. Тут наче все. Так, зараз на мене хтось повинен напасти. Нападуть чи ні, як ви вважаєте? Ну, а, ну цей. Спокійно. Я рятую тебе. Я, ось так. Я не можу нічого зробити. Ось так. Від кого він мене рятує? Від себе? Дякую. То людина? О! Серйозно? Такий, типу, що? Типу, ти здивована? Це, схоже, той знайомий, котрого ми знайшли. Як почуваєшся? Ой, щось я їсти не хочу, класно. Тримай. У вас олень був. Тобі треба поїсти. Я знаю, ти голодна. Вже давно не їла. Що саме? Олень? Разом із людським м'ясом? Ні. Ні. Слово честі. Просто оленина. Клята тварюка. А ти швидко засуджуєш. Здужуєш. Ви зі своїм другом скількох вже вбили? Вони не залишили нам вибору. І ти гадаєш, що у нас є вибір? Так? Ти вбиваєш, щоб вижити. І ми так само. Нам треба подбати про своїх, чого б не коштувало. І що тепер? Ти пробаєш мене на маленькі шматочки? І я б не хотів. Будь ласка, скажи своє ім'я. Класно заливаєш. Зовсім ні. Я був щирим із тобою. Тепер твоя черга. Тільки так я зможу переконати інших. У чому переконати? Що ти можеш залишитися тут. Ти добра. Вірна. І особливо. Ну, я щось такого очікував від неї. Ау, боляч. От, зараза. Дурне дівчисько. Тепер буде дуже складно зберегти тобі життя. Що я маю їм сказати? Еллі. Еллі. Що? Скажи їм. Дівчинка Еллі зламала твій сраний палець. Як ти казала? Дрібні шматочки? Побачимося зранку, Еллі. Навіщо вона йому ім'я своє сказала? Вона ж могла сказати, що вона Елізабет, я не знаю, там. Франклін, наприклад, просто от. Навіщо казати своє справжнє ім'я? Так, Еллі? Так, Джоелу, схоже, полегшало. Еллі? Еллі?
Так, діду, давай, зберися. Збираємося і йдемо рятувати Еллі. Так, давай. О, ні, ну що ти прямо йдеш такий? Ми так її не врятуємо, якщо ти так ходити будеш. От нормально тут тебе. Від тебе крові залишилось, чуєш? Так, це забрала. Давайте подивимося, що в нас. А, я не. В мене не працює тап, я не можу подивитися, скільки в мене матеріалів. Так, воду бачу. Де ти? Чорт, забирай. О, нарешті. Так, що мені треба? Так, там вихід наче. Зброя в мене, що тут? Розрядку давай. Тут все нормально. О, ти почав бігати. Дякую, давай полікуємося. Щось тільки побачив, що в тебе тільки половина здоров'я. І зразу зробимо ліки, давайте. Так, отут є тряпочка. Тряпочка є. Так, сюди я можу вийти. А сюди що ні? І сюди я можу вийти. Так, поселення наше, да? І, чесно кажучи, не знаю, куди нам треба йти. Давайте по будівлям пройдемося. Еллі! Еллі! Я б так би не кричав. Куди вона втекла? Даремно ти кричиш, Джоел. Не можна таке робити. О, ти ще не перестрибнеш, серйозно? Схоже, всі будинки зачинені. Тихо, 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 трясся. Ого, скільки вас тут. Де цей? Ви бачите його? О, ні. Щось я їх не бачу. Давай рушницю беремо. Один отам був, а один має бути тут десь. Тут нікого немає. Чи вони по типу повтікали? Пана бой на гвинтівку. Треба перезарядка. Тут зачинено. Як воно довго перезаряджає. Ау! Не влучив. Давай звичайний револьвер. Ау! Та що ж таке?
О, дякую. То вже подумав, що з вас набоїв не можна отримати. Так, отут є. Тут є що забрати собі. Так, водичка. А, ну це схоже прохід вже далі. Так, повертаємося тоді. Я тут не дивився ще. Тобто, типу, прохід далі, зрозуміли? Там, типу, я вже сюди не повернуся. Давайте я з цього боку ще не подивився. У мене немає, да, сокирки? Окей, тепер сокирка в мене є. Ми можемо її апнути. Ми можемо... можемо полікуватися, але це не той варіант, мені здається. Так, давайте тут рушницю беремо. Побіжимося, подивимося. Так, сюди я не можу. Все, да, тут нічого. Тут нічого, значить можна повертатися. А, по типу я міг сюди їх завалити ще, ну. Міг та міг. А міг і не міг. Не звертайте уваги. Так, туди не можна, от сюди нам треба. О, піймався, га. Доби його. Трясся, падлюка така. Ти підеш зі мною. Ходімо, ходімо зі мною. А він там, коротше, нам каже, по типу, ні. О, чого тобі? О, що за чорт? Боже, той сидить такий, думає, а, зараз він до мене дійде. Отже. Дівчинка. Вона жива? Яка дівчинка? Я не знаю ніякої дівчинки. О! Трясся! Дивися в очі, ну! Я тобі зараз коліна розтрощу. Дівчинка. Вона жива. Дейв навертає її до нас. Де? О, боже. У місті. У місті. Зараз ти поставиш мітку, де вона знаходиться. Краще б це було те саме місце, на яке став. Ось там. Можеш перевірити, спитай у нього, давай. Він скаже. Я не брешу, не брешу. А ти живий ще? Щоб ти здох, він тобі все розповів. Нічого я тобі не скажу. То не кажи, я вірю йому. Ні, чекай! А ну підйом! Давай! Відпусти, йди, годі! А, вкусила його знову. Що почалося? Я попереджав. Я заражена, заражена! Really? Он як? So are you. І ти теж. А, вона типу його вкусила. Ну, закатай рукав. Look at it. Поглянь. Припустимо. А по факту, вона ж його вкусила. What'd you say? Що скажеш? Everything happens for a reason, right? Нічого просто так не буває. Що це за срань? Вона б уже перетворилася, це брехня. Не схоже на брехню. Оу. Оу. Мала прям шпигун якийсь, чесно. Агент 007. О, ніж мій. Добре. З ножем. От трясся. Який геть її кусив? О-о-о! Ти куди, Еллі? Тут зачинено? Це моє місто.
Ну-ну. Так, мені потрібна зброя. І потрібна зброя. Так, я можу сюди? Так, я зможу. Аптечка. Дякую. Аптечка, це таке, що треба. Може, я якось міг зачинити двері і підперти? Але мені здається, це неможливо зробити. Тому що він зайде, да, з іншого боку просто. Ми чули постріли. Вона зражена. Що? Вона зражена. А ще вона втекла. Це погано, Девіде. Так, обійди всіх, хто без зброї, та забери їх звідси. Ми знайдемо дівчинку і вб'ємо. Боже мій, я відведу дітей до сховища. Лізь. Трясся. Де мені зброю знайти самому? Треба когось вбити. Логічно. І в мене з'явиться таким чином зброя. Все геніальне. Просто. Як казала моя вчителька, не треба вигадувати велосипед. За тебе вже його вигадали. Я не бачив, хто мене де помітив. Уже на перший місяць кажу це. Годі... За нового лідера. Коротше, він їм не подобається. Вони його готові вбити. Я не знаю, це, мені здається, не вихід. Мені треба десь сюди. Ти її бачиш? Ні, її тут немає. Бо ми тут ще не подивилися. Мені здається, цегла краще. Дім. Де ти? Ось я! От! А... Револьвер в мене з'явився на 3 набої. А в нього тепер дірка в голові. Ау! Максимально погано все! Це максимально погано! Так, аптечку. Та аптечку бери, мала, давай швидше. Максимально погано, як я 2 рази в нього не влучив. Не туди ти дивився. Так, мене помітили чи що? Дуже погано стріляю, прям дуже погано. Не можна так набої витрачати. Але взагалі дивно, як мала. Просто повбивала тут, скількох ми вбили? 4? 4 людей просто, шпіньк, туди-сюди, одного, другого. Ще я не дуже сильно розумію, куди мені йти. Якщо тут вогнище, то можливо сюди, але давайте побігаємо, подивимося, що у нас з цього боку. Там є прохід. Таке відчуття, ніби хтось позаду мене біг. Порада, та я... Дякую за пораду. Я зрозумів, що мені туди на вогнище треба бігти. Було питання, чи там залишився якийсь лут. Вони тут скрізь. А, воно вони на горі, да? Треба по-тихому, по-тихому. Краще зберегти набої. Отут ще один був десь. По-тихому, краще набої зберегти, бем. Але,
Хотів сказати, я прикол в тому, що вони не зрозуміли, звідки я стріляв. Але ні, схоже, що зрозуміло. Набої у вас є? Нормально. Так, це пляшка. Так, спокійно. Тебе нічого, як то так? Як це в тебе і нічого? А що, тут взагалі нічого немає? У всіх? Так, можливо? Я можу туди якось застрибнути. Але не факт. Там я не пройду? Ні, а тут вона не хоче. А, дякую. А, тут був прохід, да? Коротше, тут можна все по-тихому проходити за малу. Бо у малої з набоями проблеми, коротше, дуже серйозно. Куди мені, куди мені? Треба просто все подивитися. Ну, правильно ж. Може, тут є лут якийсь, взагалі щось є, можливо. Просто пройти не цікаво. Це просто звичайні, да? Звичайні пляшки. Це якийсь клятий лабіринт. Лабіринтик. Ще один. Ну, в принципі, ми з малою тільки по таким лабіринтам і бігали, чесно кажучи. Так, тут можна сховатися. Не знаю від кого або від чого. А якщо вона когось вкусить? Спокійно, вона нікого не вкусить. У нас може виникнути серйозна проблема. У нас вже була проблема, і ми владнали її. А тепер зосередься. Давайте спробуємо по-тихому пройти. Хоча подивимося, як стелс працює в цій грі. Ой. You see that? Да, не виходить в мене по-тихому. Оу. Хто? Де? Звідки? Вибачте, але ця гра вирішила вилетіти. Да, ну така от вона. Не дуже гарно вона оптимізована. Ми продовжуємо з цього місця, але... Можливо, нам гра дає шанс пройти все по-тихому. Ну, хоча б спробувати. Сить! Ти реально по секунячу ти вирішив? Мене побачив? Да, мене побачив. Ну, не вийде по-тихому, схоже. Два секунди ще. Так, окей. Його зброю заберу. Набої, точніше, да? Що ми тут? Я щось знаходив тут начебто? Чи ні? Ні, тут нічого немає. А далі ми вже й не бігли, правильно? Давайте подивимося, що тут. Як тут. Світло я вимкну. Куди мені треба? Перезаряд? Куди мені? Це ти в мене питаєш? Це я в тебе питаю. Ну, схоже, мені сюди. Тут є прохід. Ай, дякую, гра. Дякую. Можемо погрітися, щось типу? Якась анімація є? Ну, малой від цього легше не стає. Як же холодно. Все розумію, все. Хочу сказати, йдемо далі, але...
але тут нічого немає. Таке собі місце. Прям дуже погане місце. Що тут вогнище? Мені здається, що тут хтось є. Ну, логічно, да? Дивно, що тут ніхто нічого не, ну, не чіпав, і все тут наче як раніше було. Ну, майже все, гаразд. Аптечка. О, аптечка. Нікого не видно взагалі. Давайте щось типу пробіжимося тут швидко. Пробіжимося, подивимося, що тут є. Так, тут є вихід, окей. Вихід знайшли. Давайте тепер подивимося, що тут. Ще одна аптечка. Як я її зразу не побачив. Ще одна. А скільки в мене хітпоінтів? О, ну ми можемо полікуватися, правда? І забрати її собі. Оп. Скільки ми тут? 3 аптечки знайшли, да? Нас до чогось готують, мені здається. Можливо, до вирішальної битви з цим чоловічком. Котрого ми вкусили і зламали йому палець. Тут більше наче нічого немає. Ну, ходімо. Да. Тебе легко вистежити. Як ти це зробила? А він забрав мене пістолет. Все добре? Нема куди тікати. Хочеш вийти? Доведеться забрати ці ключі. Ну ти прям... Ого! А що мені робити? Ау! Це ти прикольно придумав. А в мене ж немає нічого, крім аптечок. А, все, все, я зрозумів, тільки не влуч мене. Треба знайти пляшку. Давайте, пляшку або цеглу знайти треба. А де б мені їх знайти? Треба кинути, і поки він буде в цьому стані, я його вдарю ножем. Мушу визнати, ти майже переконала мене. Упс. Як? Де? Хоч щось дайте, гоу! Я не розумію, що мені робити. Цегли в мене немає. Пляшок тут теж немає. Вибач, законі, от чесно. Сподіваюсь, тобі буде приємно знати, що його м'ясо не пропаде. Падлюка така. Ми зальодні її думки. Я не знаю, що мені з ним робити. Каже, ти знаєш, я справді хотів вбити Джеймса. По суті, всі люди, яких ти вбила, від цього нашого групування тільки сильнішим стало. Менше ротів годуватись. Сильніші цілілі. Цілілі.
Отого хлопця, котрого вона вбила ножем, він і справді каже, він хотів його вбити. Давайте позаду спробуємо зайти. Ну, нічого? Ти впевнена? Непогана, мала. Усе буде добре. Треба позаду його обходити. Ця дівчинка. Так, треба позаду його, коротше, обходити. Пістолет! Прибери, так не чесно. Ти дівчинки боїшся, серйозно? Прям настільки? Він просто з одного удару мене буде вбивати? You know, you keep surprising me. Ти не припиняєш дивувати мене. Так, тікаємо. Треба якось його знову, щоб він нас втратив. Та двері, боже! Ау! Ау! Ать снайперок, ти дивись який. Щоб він нас втратив, таким чином ми позаду зайдемо і вдаримо його. Come on out. We just end this. What do you say? It's a shame you wouldn't come around. Дейвін, ага, бачу. But it's too late now. Вже пізно. Зараз я тобі виправлю все, всі твої проблеми. Здавайся, я тобі обіцяю, все буде швидко, даю слово. Та бздуй ти в сраку. Він по типу нас чує? Це, щоб ви розуміли, я на контролі йду. А на контролі, по типу, ми дуже потихому йдемо. Окей, не кажи, що я не давав тобі шанс. Мене веселить, коли ти думаєш, що краще за нас. Віте, я його два рази вже ножем вдарив. А він каже га-га-га. Це кінець. Це кінець, Еллі. Ну да, воно все горить. Так, не діставай зброю, це не чесно. Я бачу тебе. Так, треба отут десь ховатися. Давай, починай говорити, бо я тебе не можу побачити. Ага, оно. По типу мене. Серйозно? Він що, на нюх мене заходить? Яким чином? А кінець, все, я зрозумів, окей. Ну-но він. Таке відчуття, ніби він вже знає, де я. А я наче не знаю. Хе-хе. Виходь, пацюк. Ну тут він був. Головне, щоб він звідси не вибіг. А, я, знаєте, начебто в Резидент граю. Ховаюсь від тіпочка, котрий хоче мене вбити. Ага, оно він. Отут він десь був. Оце погано, він перестав розмовляти. Все, він не знає, де я. Але знаєте, в чому проблема? Я не знаю, де він. Ага.
Тепер я знаю, де він. Я сподіваюся, він тут і буде сидіти. Упс. Ну, серйозно. Ці тарілки ваші задовбали мене. Іди сюди. Ау. Ау. Ти взагалі навіжений якийсь, чуєш? Так, оно він. О, як вони це, ну, взагалі це круто, те, що коли наступаєш на тарілку, він мене палить, але це дуже важко, ну, пройти повз неї. Тому що якось не звертаєш уваги на тарілки. Він десь мене бачить чи що? Він десь тут. Він бачить мене. Де ти мене бачиш? Hello, Ellie. О, ти серйозно? Ти позаду мене був? Весь цей час? Ау. Ау. А скільки тебе набоїв? Хоча б, я не знаю, набої витрачав би. Так, я бачу, він отам. Оно він. Частинка мачете в нього торчить. Оно він, бачите? Так, давайте. Та ти задовбав! Ну, скільки тебе буду тут вбивати? Так, тут тарілки ваші. Так, мені треба якось його спіймати. На гарячому. Так, отут тарілки, він мене не бачить, тут теж він зараз мене не бачить. Не дай Боже, він зараз звідси вийде. Кудись сюди побіг. Гарна, оце гарна порада. Він десь тут. Ого. Прям настільки? Цікаво, в який бік він дивиться. Що ти, пацюк? Це кінцева. Це кінцева, виходь. Ого. І що, він не помер? Ні, помер наче. Кінцева, виходимо, виходимо. Боже, задовбався з ним тут бігати, чесно. Silver Lake. Побігли. Що ми, в мене тут теж почнуть стріляти зараз? Треба знайти те, що горить. О, стріли. Хоч мене вже хтось помітив. Та ви серйозно? Ого, їх там. Hey,
Так, красиво. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Я так теж можу стріляти, і що? Та ну, в нього голова торчить, ви що? Так, я влучив, але і в мене хтось влучив. Ще. Де? Хто? Ау. А, отам хтось. І він майже мене вбив. Серйозний там чолов'яга, чесно кажучи. Так, тут перезарядка. Давайте тут що, тут перезарядка. Треба зараз все перезарядити. Потім це ми змінюємо на оцей пістолет. І теж перезарядка. І дивимося, хто в мене там стріляв. І нікого ми там не бачимо. А, все, я бачу. В мене ще хтось. Де? Звідки? Хто? Так, коротше, мене там хтось помітив. Там як мінімум один є. Як мінімум один. Сюди я можу залізти, але це мені щось нічого не дає. Почни хоча б стріляти. Вже десь там на горі, не знаю. Не впевнений я взагалі, де він. Може він десь тут? Може бути? Може і таке бути. Бачу. Отут ще один. Ну начебто там. А, ось що ти? Подивись на мене. Та пішов ти до дупи, га? Як стріляти в мене, ти про себе не думав. А як помирати зібрався, так... Подивись на мене. Подивись, ти бачиш? Хто я? Оце от починається. Так, от там двері відчинені. Мені схоже туди і треба. Да. Так, тут з набоями проблема. Тут... А, тут можна перезарядити. Так, отут один знайдемо набій. Де це я? Ого. Що за? Чому тут речі Еллі? Її рюкзачок забрав? Да, наче забрав. Лист. Так, хороша здобич, ось це мені подобається. Ну що це таке? Дев'ять кілограм, 138, ну Еліс тільки не важить. Сподіваюсь, що то було про худобу. Хоча, можливо, знаєте що? Журнал по м'ясу перевернути не можу, тоді все. Тоді все нормально. Так, робимо аптечку собі. Все.
І більше нічого. А рятувати Еллі ми підемо вже у наступній серії. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А якщо хочете підтримати цей канал, то всі посилання є в описі до цього відео. З вами був Агроша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.